На минулих вихідних низку львівських маршруток ознакували ось такою наліпкою. Рекламу кандидата на посаду міського голови Руслана Кошулинського наважилися розмістити два автотранспортні підприємства. Співвласником одного з них товариства «Фіакер Львів» донедавна був свободівець Євген Білінський. Крім того, «Фіакер» – це компанія, яка постійно вимагає підвищення вартості проїзду. Проте закон України про місцеві вибори чітко говорить, розміщувати рекламу, в тому числі політичну, на громадському транспорті та таксі заборонено. Згідно вимог статті 60 закону України про місцеві вибори, розміщення матеріалів передвиборної агітації зовні і всередині транспортних засобів, які забезпечують перевезення на маршрутах загального користування у місті Львові, є заборонено. Ну, не тільки у місті Львові, а загалом. За таке порушення закону винуватцям світить адміністративне покарання у вигляді штрафу від 85 тисяч до майже 3,5 мільйонів гривень. Порядок реагування на таку рекламу виглядає наступним чином. Має територіальна виборча комісія, яка є відповідною, тобто це Львівська міська виборча комісія, звернутися до правоохоронних органів з проханням розслідувати цю ситуацію і притягнути винних до відповідальності. Об'єднання «Самопоміч» вже звернулося до ТВК, аби ті відреагували на таке порушення. Сьогодні буде комісія о 19-й засідати, будемо тут скаргу розглядати і приймати рішення згідно даної скарги. Ну, ми маємо букву закону, який чітко вказує, що на маршрутках таксі так званих перевезень заборонено, жодна реклама є заборонена. І ми будемо виходити з букви закону і розглядати згідно з букви закону. А от самі перевізники від коментарів відмовляються, мовляв, це не реклама, а просто наліпка із прізвищем. Львів'янам же ж така декорація на маршрутках не до вподоби. Ні, я вважаю це ненормальним. А чому саме? Чому? Ну, я зрозумію, що це, в принципі, дуже зручний спосіб для агітації, але, як на мене, якби, це не зовсім чомусь етично навіть. Я не вважаю, що це нормально. А чому? Ну, тому що автобуси не для цього. Це транспорт громадський, а не рекламний щит. Є щити, є газети, є преса, є інші засоби. Та думаю, що в автобусі інформація про маршрут повинна бути тільки. А політична реклама є спеціально відведені місця для того. Думаю, так. Якщо ТВК визнає, що агітація на громадському транспорті була неправомірною, далі справедливість встановлюватимуть правоохоронні органи. Зорислава Губар, Юлія Девда, Юрій Герасимов та Роман Меленький. Головні новини Львова.